Запоріжжя потерпає від негоди. Два дні поспіль область заливають дощі, додаючи клопоту рятувальникам. Більше у матеріалі Сергія Бурдюжі. Негода на кілька годин паралізувала рух на Маріупольській трасі в Більмацькому районі. Через зливу піднялася вода в одному зі ставків, і потужний потік заввишки з півметра ринув через дорогу. На трасі утворився кілометровий затор. Водіям запропонували об'їжджати перешкоду іншим шляхом, зробивши чималий гак. Це рішення було прийнято службою автомобільних доріг, тому що рух транспорту на цій ділянці траси дуже ускладнювався. Від зливи у цьому ж районі потерпали і пішоходи. У селі Благовіщенка 34-річного чоловіка змило бурхливим потоком з дамби і винесло на середину ставка. Дивом той зачепився за дерево і просидів на ньому, доки не прибули рятувальники і не витягли його з водяної пастки. Сидів на дереві і десь близько години чекав на допомогу. Випадкові перехожі, які помітили чоловіка на дереві, вони повідомили рятувальників і одразу вони приїхали і врятували його. Не оминула негода і жителів Запоріжжя. Стуканув двіжок. За інформацією синоптиків, негода гулятиме областю сьогодні, тож рятувальники радять бути обережними. А літнім людям без нагальної потреби взагалі не виходити з дому. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, Запорізька область.